Якщо 29 років для вас не ювілей, ви не фанати групи «Крематорій». Народитися в СРСР, перебратися в СНД, творити в Російській Федерації та ще й з такою оптимістичною назвою – це майже героїзм. А тому і 29 – ювілей. Лідер гурту Армен Григорян, так вирішив музиканти, підтримали і не нам з цим сперечатися. Як день народження Кремо визначали у Дніпропетровську, дивіться зараз. 2,5 години грала-співала група «Крематорій» для дніпропетровських слухачів. Схоже, сподобався Армену Григоряну наш прийом. Був і довгий біс на 5 пісень, і хоровий спів залом найзнаніших. Одним словом, порадували старців-рокерів. Групі якраз щойно виповнилося 29 років. Цьому і присвятили концерт. Благодаря вам, мабуть, ми відчуваємо себе якоюсь значимою единицею. Вам всім посвящається! Хочу передать большое спасибо за 29 лет прекрасной творческой деятельности. Я желаю вам все-таки в том огне крематория найти вдохновение, еще раза 4 или 5 найти источник, в котором впитать раз, наверное, по 10, по 29. Так что, ребята, так держать. Большое вам спасибо. Приезжайте в Дніпропетровск, мы вас любим. У своєму незмінному капелюсі Армен співав незмінні пісні. Мне вообще понравилась Гена Огненная. Он красиво исполнял, очень красиво, много репертуаров исполнял. Я много, у меня много его дисков. Молодца, молодца. Посмотри мне в глаза, я почти не святой. Хтось прийшов згадати молодість, хтось потрапив на концерт випадково і пісень Крему ніколи не слухав. Незадоволені нам не трапились. Перший раз на крематорії. Ну, серйозно, це супер. Крематорій супер, взагалі. Земні дороги ведуть не в Рим, повір мені. І скажи всім їм, дороги всі до одної привозять сюди. Крематорій свою 29-річну історію почав з квартирників і в аморфному складі. З Арменом Григоряном у 83-му грали навіть сусіди і товариші по чашці. До цього року існувала група «Атмосферний тиск», що записала магнітоальбом «Корабель дурнів». Лише в одному екземплярі. Його час, на жаль, не зберіг. Вже у період квартирників гурт народив пісні, що залишаються хітами і сьогодні – «Таню» та «Крематорій». «Крематорій» – це щось з русского рока, який неповторим. Такого нет ні в «Короле и шуте», ніде. Це класик. Квартирників крематорій виріс у зірку колишніх держав Союзу. Група має палких та організованих прихильників. «Водка» – всемірне общество друзів кремації і армреслінга. Це мережа фан-клубів крематорію, що має маніфест. Мої пам'яті сотруться деталі. Мешаются года, я не вспомню, как тебя звали, но не забуду никогда.
свій 29-річний, як висловився сам Армен Григорян, ювілей, крематорій проводить у концертному турі. В Україні музиканти порадували ще тільки Донецьк та Київ. І особливо приємно, що святкувати ювілей почали саме з Дніпропетровська. Подари мені цвіток, коли ми простимося з тобою, прости мене, якщо в чому-то був неправ.